15 танців увійшло до виробничо-практичного видання «Ой, піду я танцювати». Автор збірки – провідний методист обласного організаційно-методичного центру культури Микола Мовнар. А ідейною натхненницею стала легендарна Клара Балох, з якою пов'язує їх багаторічний досвід роботи в колективі Закарпатського народного хору. Я у неї навчився. Вона каже: «Микола, я це пишу, щоб було для майбутнього. Ти це знаєш, але ми помремо, а хто буде танцювати?» Це такі золоті слова, що мені впали глибоко в душу. І коли я перейшов сюди працювати в обласний методичний центр, я ті слова нагадав. Я вирішив написати танець. Один написав, другий написав, третій. Думаю, то мала книжка буде, треба 5. Тоді буде книжечка. Я докупи зібрав 5. Як замітила Наталія особливо, я їх упорядкував. Чоловічий танець, дівочий танець, парний танець. І по районам, щоб було цікаво. Від артиста танцювальної групи до хореографа «Такий шлях» Миколи Мовдара на теренах творчості народного хору. Випустив надзвичайно гарну книгу, таку потрібну і таку, можна сказати, навіть унікальну, тому що не так багато хореографів випускає, описує танці, танцювальну лексику. Це так потрібно, тому що наші закарпатські танці є дуже унікальні, вони особливі, вони дуже давні, мають своєрідну таку танцювальну лексику, звичайно, з впливами із тих народів, які століттями проживають у нас на Закарпатті, і словаків, і румунів, і угорців, і інших народів. Але в той же час вони є особливі, вони є найбільш автентичні. Презентували видання урочисто «Творча інтелігенція краю» зібралися символічно у хоровому класі заслуженого академічного Закарпатського народного хору. У 21-му році Микола Васильович підійшов і казав, що він би хотів видати таку книгу про танці, бо є вже 6 танців, якщо я не помиляюся, записано пані Балох. От, а він як її послідовник і як теж хореограф, і, як кажуть, все життя працював у тій сфері, от і запропонував таку книгу видати. Ну, ми, звичайно, погодилися. Кожна нація, національність танцює по-своєму. В них є різні соціальні відзнаки. Але сьогодні ми маємо честь, департамент, маємо честь презентувати книгу «Ой, піду я танцювати», де сьогодні присутній автор, класик оцієї всієї книги, цього всього танцю, практичних вмінь і навичок, які він хоче надавати нашим студентам, нашим всім тим, хто хоче займатися танцем і володіти ним, що професійно. Я думаю, що цей танець, який популяризує наш колега, можна віднести до нематеріальної культурної спадщини. Книга – це джерело, яке назавжди залишиться для наступних поколінь. Це та праця, яку не забудеш, якою будуть користуватися і студенти, і вчителі мистецьких навчальних закладів. Ви знаєте, дуже гарно про вас написав Іван Васильович Кланта, одухотворений танцями. Ви дійсно такий є, ви навчали наших студентів, знаємо ваш рівень викладання, ви живете своєю роботою. Святкової атмосфери заходу додали номери Закарпатського народного хору. Презентація відбулася під гаслом «Любім та бережім своє».